Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я ведуча Соломія Струс. У ці хвилини в Києві біля будівлі Верховної Ради України відбувається виїзне засідання сесії Тернопільської облради. Таким чином, депутати облради звертаються до президента України та Верховної Ради не запроваджувати ринок землі. Про це повідомив голова обласної ради Віктор Овчарук. Засідання розпочалося о 10:30. Перед початком засідання Віктор Овчарук розповів, чому проводять виїзне засідання. Ми всі одностайно висловлювали свою позицію за продовження мораторію і проти продажу землі. Нас підтримали всі районні ради, нас підтримали всі органи місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад, сіл і селищ Тернопільської області. Ми зверталися неодноразово до президента України, до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України щодо продовження мораторію землі. Буквально вчора перед поїздкою ми проводили пленарне засідання сесії Тернопільської обласної ради, де також знову наголосили і більшістю підтримали продовження мораторію на продаж української землі. І сьогодні ми перед вами тут для того, щоб зачитати це звернення і попросити вас підтримати, і ми поставимо його на голосування. Звернення депутатів до президента та Верховної Ради зачитав перший заступник голови обласної ради Василь Деревляний. Перше. Виступаємо проти запровадження в Україні так званого ринку землі, який несе у собі загрозу національним інтересам та державному суверенітету, покликаний реалізувати план зовнішніх спекулянтів та місцевих аферистів від земельної мафії, спрямований на здійснення безсоромного пограбування українців. Друге, вимагаємо від президента України Зеленського зняти з розгляду Верховної Ради питання прийняття законопроєктів про запровадження так званого ринку землі. Третє, звертаємось до органів місцевого самоврядування України, до всіх небайдужих українців об'єднатися, щоб дати гідний спротив намірам злочинної влади знищити українське село і українську державу. Рішення провести виїзне засідання депутати обласної ради прийняли вчора на пленарному засіданні сесії. Про його результати дивіться о 17-й годині. За 3 місяці тернополянам перерахують платіжки за гарячу воду та теплопостачання. Таке рішення прийняли на виконкомі міської ради 16 грудня. Про це сьогодні повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Це жовтень, листопад і грудень. Значить, перерахунок до сторону зменшення орієнтовано в межах 15-20%. Є декілька причин, через що це теплокомунаров мусить зробити. По-перше, завдяки тим заходам, які ми робили по модернізації обладнання і встановленню нових котелень нового обладнання, дало можливість суттєву економії споживання електроенергії в теплокомуненерго, тобто в нього зменшилася собівартість. По-друге, є інформація про очікуване зменшення ціни на газ в грудні місяці. І плюс ми якимось чином повинні допомогти нашим людям в зимовий період, як зменшити плату за фактично спожиті послуги, оскільки плата є надзвичайно високою через енергоносії, але завдяки заходам економіки, проведені міської ради, завдяки тому, що де зменшені ціни на газ, і завдяки тому, що були сприятливі погодні умови, які були не настільки холодні, як були, ми маємо можливість зробити перерахунок, і ці суми коштів будуть враховані всім споживачам. За словами Сергія Надала, Тернопільміськтеплокомуненерго робитиме перерахунок автоматично. Якщо в тернополян є заборгованість за гарячу воду чи тепло, тоді суму перерахунку зарахують в погашення заборгованості. Якщо ж заборгованості немає, гроші зарахують як оплату за наступні платежі. У ці хвилини на вулиці Грушевського біля Тернопільської школи номер 3 відкривають пам'ятник вчителю. Встановлювати його розпочали на початку грудня 2018 року. Тоді облаштували п'єдестал з аркою. Проєкт реалізовують за кошти міського бюджету у рамках громадського бюджету 2018 та гроші меценатів. Цей проєкт подала працівниця управління освіти міськради Олена П'ятночка. За нього тоді проголосували 1003 тернополян. Кошторис – 999 800 гривень. Архітектор проєкту Сергій Гора, скульптор Тарас Цюпа з Києва. Про це розповіла речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич.
У тернопільській школі номер 28 відкрили соціально-спортивну школу. Там навчатиметься 60 дітей із масиву «Сонячний». До відкриття соціально-спортивної школи відремонтували спортзал. Це вартувало 1,5 мільйона гривень, 500 тисяч з міського бюджету та 1 мільйон держсубвенція. Реалізовували цей проєкт громадська організація «Епіцентр дітям» та фонд «Реал Мадрид». Про це розповіла директорка 28-ї школи Лілія Вавренів. Соціально-спортивна школа, вона має на меті займатися з дітьми пільгових категорій. Має на меті забрати дітей з вулиць, забрати дітей від гаджетів. Тут з ними займаються спортивні проводять заняття, з ними займаються соціальні педагоги, психологи. За потребами батьків можуть займатися англійською мовою. На базі нашої школи може виховувати і розвивати близько 60 дітей. То більше 40 дітей є дітьми нашої школи, тому що школа наша є велика. І така локація є досить вдала, саме мікрорайон БАМ. Тому що масив досить великий, молодих сімей багато. Це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині, а також більше матеріалів переглядайте на нашій Facebook-сторінці або сайт новини Суспільного. До зустрічі о 17-й.